На годиннику 11, а на прямому репортер тож одразу до головних новин. Російський дрон влучив у маршрутку із пасажирами на Запоріжжі. Сталося це у селі Приморське. У салоні були мешканці з прифронтових населених пунктів. Пошкоджений транспорт. Люди не постраждали. Надзвичайники врятували двох людей з пошкодженою багатоповерхівкою у Степногірську на Запоріжжі. Допомога медиків їм не знадобилася. Окупанти ударили по селищу із авіації. Ще дві людини постраждали унаслідок вечірнього удару по селу Приморське. Протягом доби окупанти обстріляли 11 населених пунктів області. Гатили з артилерії, застосовували РСЗВ та авіацію. Запустили 200 безпілотників різної модифікації. Пошкоджені та зруйновані понад 40 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. 10 будинків пошкоджені у одному із населених пунктів на Київщині через падіння уламків збитих дронів. У селях побиті вікна, двері та покрівлі. Зачепило також гараж, авто, паркани та дорогу. Ніхто не постраждав. За даними обласної влади, влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури немає. 12 шахедів приземлили наші оборонці над Черкащиною. Такі попередні дані назвали в обласній адміністрації. Через падіння ворожого дрону горіла суха трава. Також вибуховою хвилею пошкоджені вікна підприємства. Із-під завалів будинку у Кривому Розі деблокували тіло жінки та трьох її дітей. Найменші з ним було лише 2 місяці. Унаслідок ракетного удару напередодні постраждали 14 людей. На місці трагедії працюють психологи. Розгорнуті штаби для прийому заяв від містян про пошкоджене майно. Загалом до поліції з заявами про пошкодження майна унаслідок ракетного удару окупантів звернулося 120 криворіжців. У лікарні Кривого Рогу перебуває 11-річний постраждалий хлопчик. Його стан середньої тяжкості. Сьогодні була доставлена бригадою швидкої допомоги дитина, хлопчик 11 років, в стані середньої важкості після ракетного обстрілу, як постраждали. Наразі дитині надана необхідна взагалі повна медична допомога. Взагалі буквально відразу було проведено СКТ голови. Комп'ютерна томографія, було проведено УЗД, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини для виключення моментів, які потребували б більш серйозного втручання. Виключена патологія, яка потребувала б серйозного втручання. Наразі дитина отримує консервативну. Була консультована дитина відразу вже всіми необхідними вузькими фахівцями, дитячим ортопедом, травматологом, дитячим анестезіологом, дитячим отоларингологом. Дитина наразі знаходиться в лікувальному закладі, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога. 16 разів відночі росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожим вогнем були 6 громад. У Краснопільській унаслідок авіаційного удару пошкоджені 5 приватних будинків. Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли 40 населених пунктів області. Гатили із артилерії, били кабами та застосовували FPV-дрони, пошкоджені у селі мирних жителів. Російська армія напередодні ввечері атакувала Харків. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов, ворог поцілив по Холодногірському району. Постраждали 3 людей – чоловіки 22 та 38 років, жінка 34 років. У всіх гостра реакція на стрес. Пошкоджені вікна багатоквартирного та 20 житлових будинків. За даними правоохоронців, росіяни вдарили по Харкову ракетою С-300. На Харківщині сапери Держслужби із надзвичайних ситуацій знешкодили за тиждень понад 500 ворожих мін та боєприпасів. Про це повідомили у Харківському облуправлінні ДСНС. Нині забруднені вибухівкою території Харківщини розміновують майже 40 піротехнічних розрахунків із різних регіонів України. Сапери показали, як триває розмінування ділянки у Ізюмському районі, що має ключове значення для відновлення сільськогосподарської діяльності та повернення нормального життя у регіон. Одна із основних машин, що використовують для цієї роботи, це GSC-200. Дистанційний розміновувач дозволяє ефективно та швидко знешкоджувати вибухонебезпечні предмети на великих площах. Ця техніка забезпечує безпеку саперів, зменшуючи ризик підриву на міні. Машина працює на відстані, не потребуючи безпосередньої присутності людей на полі.
машина механізовано розмінування за допомогою фрези перемелюють цю ділянку території в великому об'ємі. Тому з машиною механізованого розмінування ефективніше проводити розмінування сільськогосподарських угідь, в якої дуже густа і висока рослинність. На Харківщині наразі працює 39 піротехнічних розрахунків, 209 саперів, 93 одиниці техніки, з яких 11 машин механізованого розмінування. За минулий тиждень здійснено 253 залучення, було знешкоджено 569 ворожих вибухонебезпечних предметів. Сьогодні у Миколаєві день жалоби за загиблим унаслідок учорашньої атаки росіян. Напередодні ворог убив у місті 5 людей. Нагадаю, що вчора армія РФ атакувала обласний центр дронами. Ворог прицільно бив по житлових забудовах. Пошкоджені людські оселі в різних районах міста. На одному із прильотів сталася пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Майже 200 бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Окупанти штурмували наші позиції на Харківському та Куп'янському напрямках. На Лиманському, Краматорському, Сіверському та Времівському активно застосовували авіацію. Атакували також на Турецькому та Оріхівському напрямках. У Покровському напрямку наші захисники зупинили 50 наступальних дій агресора в районах Миролюбівки, Променя, Григорівки, Крутого Яру, Петрівки, Пустинки, Українки та Лисівки. Основні зусилля ворожих атак були сконцентровані в напрямку населених пунктів Селидове та Промінь. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 57 атак. 1950 окупантів ліквідували наші оборонці за минулу добу. Таке повідомляє Генштаб ЗСУ. На тепер загальні втрати ворога в особовому складі становлять понад 712,5 тисяч осіб. Крім того, напередодні українські військові знищили 23 танки ворога, 81 бойову броньовану машину, 4 реактивні системи залпового вогню, 68 автомобілів та автоцистерн та 6 одиниць спеціальної техніки. Українські військові стримують 50 тисяч російських солдатів на Курському напрямку. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів чергове засідання Ставки. Говорили, зокрема, про ситуацію на фронті, передусім у Донецькій області та на Курщині. Уважно щодо Курської операції. Там наші хлопці стримують достатньо значне угруповання російських військ. 50 тисяч особового складу армії окупанта, які завдяки Курській операції не можуть бути направлені на інші напрямки ударів Росії на нашій території. У Кропивницькому відзначили другу річницю звільнення Херсона від російських окупантів. Із символікою міста та українськими прапорами на площі Героїв Майдану зібралися близько сотні херсонців. Вони пригадали, як зустрічали Збройні сили України, коли 11 листопада наші захисники витіснили ворога із обласного центру, а також підготували експозицію зі знімками та дитячими малюнками на згадку про той знаковий день. В окупації Херсон перебував 8,5 місяців. За словами херсонців, які жили в неволі, російські солдати грабували домівки, викрадали цивільних та катували за патріотичні погляди. Але попри постійний тиск і жорсткий терор, місцеве населення не перейшло на бік окупантів і залишилося вірним Україні. Морально, коли ти дивишся, оці триколори скрізь, знаєте, з Росії навсігда, і там ще це настільки нестерпно було дивитись на це. Але на ТЕЦ був прапор український, і ти виходиш і дивишся на це все, і ти розумієш, що Україна переможе, ти розумієш, отой один маленький прапор на ТЕЦі, він додавав віри в те, що ми переможемо. Дуже раділи, дуже ми цеплялись на ті хлопці, вони відбувалися. Боже, нас вже замучили, нас чуть на шматки не порвали, дівчата. Ну, а так хотілося потрогати, що це наше вже рідне. От так. Це було щастя, хлопці. Це наша батьківщина, ми там народились, ми там жили. От більше за всього люблю Херсон. Херсон був, є і буде завжди Україною. Щоб там не казали, навіть я знаю лівий берег, що зараз в окупації, ми спілкуємося. Вони також чекають Україну і вони кажуть, що вся Херсонщина – це Україна.
Багатотисячний марш незалежності відбувся напередодні у Варшаві. Щороку у День незалежності країни його організовують націоналістичні та правоконсервативні сили. Цього разу, на відміну від попередніх, значних інцидентів під час патріотичної ходи не зафіксували, тоді як у попередні роки доходило до сутичок із поліцією. Напередодні маршу незалежності місцева влада заборонила використовувати піротехніку на акції. Утім, учасники проігнорували вимогу, палили фаєри, запускали салюти і використовували петарди. Іспанська Валенція досі оговтується від смертельної повені, яка затопила регіон наприкінці жовтня. Велика вода зруйнувала будинки та дороги. Аби підняти потрощені автомобілі, надзвичайники навіть залучають військові гелікоптери. Поступово відновлюють роботу школи. Частина закладів уже починає працювати, однак чимало батьків досі не знають, коли їхні діти зможуть сісти за парти. Також багато із них проти перерозподілу класів. Мовляв, після такої катастрофи учні мають триматися разом. Незабаром має знову запрацювати початкова школа, але ми не знаємо, коли це буде. Радник із питань освіти не називає точних дат, тому ми не знаємо, коли її можна буде відкрити. Це усі новини на цю мить, але більше інформації знайдете у Ютубі прямого. Тож заходьте і, звісно ж, підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, щоб не пропускати свіжих відео. А щоб не пропускати головних новин, стежте за ефірною годиною. Павло Рольник і його гості розкажуть більше.